Кальмівський район – виборча дільниця номер 317. Члени комісії не приховують. Сьогодні у них сталася оказія. Прийшов людина з паспортними даними, у нього в адресі дійсно відповідає квартира, і людина проголосував. А збирательниця утверджує, що він там не проживає. Кажуть, не порозумілися через роздруківку з адресами. Тому жінка й обурилася, адже вважає, у будинку 3А на Макарамазаєв всього 60 квартир. Тому чоловік ніяк не міг проголосувати як мешканець 506-ї. Чи існує ця та 310-та квартири насправді, ми вирішили перевірити. Сусіди стверджують, про ці кімнати нічого не знають. Ні такої. Ну, тут 60 з чим-то, вроді би, по-моєму. Это 55-я квартира. Нет, нет. Насчет комнат я не знаю, что это комнаты. А ось Юлія Гаркуша не знайшла себе у списках, хоча у першому турі голосувала. Стверджує, її дані кудись зникли. Прийшла, мене немає в списках. Є моя мама на цьому адресі і все, один чоловік, хоча прописано ми двоє. Вот. Ну, где-то я потерялась. Не знаю, з чим це зв'язано. Скоріше всього, мабуть, людський фактор. Ну, тут цікавий вопрос, скільки таких неучтених голосів, які потеряли в списках. Юлія запропонувала написати заяву та звернутися до райадміністрації. Проте жінка була на дільниці з дитиною, тому від пропозиції відмовилася. А ось Наталя у списках є. Натомість у даті народження – помилка. Через це дівчині бюлетень спочатку не дали. Коли я почала піднімати цей вопрос і сказала, що от я буду обращатися, що от мені не дали проголосувати, а от, потом, как этот вопрос как-то решился, и оказалось, что эту ошибку исправить таки можно. Если одна какая-то там цифра, то мы выправляем и повинен це технічна помилка и людина обов'язково голосує. А якщо це повністю неправильна дата народження, то я не повинна видавати бюлетень. Псевдомінування відразу трьох дільниць у Авдіївці та Волновасі. І це за день. Жодне повідомлення не підтвердилося, кажуть поліцейські. Також отримали інформацію щодо фальсифікації на Донеччині. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження. Про це повідомив керівник Нацполіції області Микола Семенишин. Та каже, ситуація контрольована. Громадський порядок охороняють понад 3000 правоохоронців. На кожну дільницю забезпечується 2 працівники поліції. Крім того, нами також організовано патрулювання вулиць. Крім того, нами посилені також слідчо-оперативні групи на реагування. Працюємо в штатному режимі, надзвичайних подій або резонансних таких кримінальних правопорушень не допущено. Звітують і рятувальники. Спеціалісти ДСНС є на кожній дільниці. Також на лінії розмежування чергують 3 групи саперів. Служба з надзвичайних ситуацій працює в посиленому режимі вже деякий час. Зараз на службі перебувають 470 чоловік особового складу і 109 одиниць техніки. Безпосередньо на всіх виборчих дільницях працюють співробітники, забезпечують пожежну техногенну безпеку. Щодо порушень, які зафіксували станом на 17-ту годину, вони на кінцевий результат голосування не вплинуть, стверджують спостерігачі. Факти правопорушень, які мали місце, вони не настільки значні, вони не носять масового характеру. Зараз слідкують за підрахунком голосів на дільницях спостерігачі та поліцейські. Згодом вони перемістяться до окружкомів. Там перебуватимуть, допоки члени комісії не підрахують усі протоколи. Олексій Куделя, Анна Слюсарова, Яна Миронченко, телеканал «Донбас».